звернули увагу на розмітку. Дуже важливо, що ми маємо позитив, бо пластикова розмітка, яку ми наносили того року, яка мала гарантію на рік, фактично гарантія зараз закінчується. Ми бачимо її в досить хорошому стані, тому можу сказати, що об'єктивно, що минулого року ми не прогадали, нанісши пластикову розмітку, і ми маємо зараз можливість бачити її і не наносити знову. По фарбі гарантія півроку. Сьогодні ми обстежили місця, де будемо додатково наносити. Домовляємося про те, щоб вулиця була чиста. Стежимо за тим, щоб вулиця була нормально, ями залатані, і будемо забезпечувати нанесення розмітки. Бачимо, на незалежності є пластик, поставили осьові. Будемо сьогодні працювати над стрілками руху, тому робота кипить, і в нас немає простоїв. Зауваження сприймаємо, боремося, щоб місто ставало кращим.